вітаю вас. Це про важливе. Традиційно у цій студії ми обговорюємо цікаві та актуальні питання. Тема сьогоднішньої нашої програми – підробки на українському ринку. Як зрозуміти, де оригінал і де фальсифікат? І чи дієві сьогодні методи боротьби із підробками? Про це та багато іншого будемо говорити з головою наглядової ради компанії Protection Group Романом Заставним. Доброго дня. Доброго дня. Отож, український ринок, погодьтесь, перенасичений сьогодні фальсифікованою продукцією, і від цього в першу чергу страждаємо ми, споживачі. Правда ж? Абсолютно правильно. Більше того, він не просто перенасичений фальсифікатом, а він лідирує в плані виробництва фальсифікату. Мало того, можу сказати, що за останні роки змінилось і відношення до фальсифікату не тільки в Україні, а й в Європі. Тому що Україні робили вигляд, що ми не помічаємо його, і європейці дуже вдало робили вигляд, що не помічають. Я думаю, що українці пригадують, буквально там 2 роки назад був такий серйозний скандал в Чехії, в нашій сусідній державі, де дуже багато людей просто померло від фальсифікованого алкоголю. І після цього Європа відкрила очі, виявляється, що в них так само достатньо фальсифікату. Але нам, тернополянам, дуже приємно, тому що ми це помітили раніше і зайнялися цією проблемою. І розробляли, спробували відпрацювати механізми, як зробити для людей, для споживачів механізм, як можна контролювати тих людей, які виробляють чи пропонують нам фальсифікат. Не тільки люди, а й українська економіка ж українська страждає. Економіка. Більше того, можу сказати, що взагалі фальсифікат, він гальмує розвиток економіки. Чому? Тому що на сьогоднішній день економіка розвивається завдяки новітнім технологіям. Компанії, які виробляють оригінальні види продукції, вони величезні гроші вкладають там дослідження, винаходи і так далі. А коли ці ідеї просто крадуться, ми працюємо частково на сірій чи на чорний ринок, і відповідно нам тяжче, ми маємо меншу долю ринку для того, щоб заробляти на своїй оригінальній продукції і вкладувати в новітні розробки. І це виходить таке замкнуте коло. Якщо держава не працює проти фальсифікату, ми відповідно не можемо потенційно нормально розвиватися. Чому ми маємо хороший розвиток європейської економіки, американської? Тому що вони все ж таки на декілька порядків краще відпрацьовували ці всі схеми боротьби, а так також вони передбачають їхнє законодавство дуже серйозне покарання. Ну, я можу сказати навіть більше того, минулого року ми проводили таку загальноукраїнську конференцію Торгово-промисловій палаті України, і ми були ще навіть здивовані іншим фактором, що на цю конференцію приїхали, а ми були одні з доповідачів на цій конференції, приїхали представники дуже багатьох європейських країн. Наприклад, поляки там цілою делегацією приїхали. Зараз це не модно говорити, росіяни цілою делегацією приїхали. І ми були абсолютно здивовані, коли на цю конференцію не прийшли представники української влади. Навіть представники торгово-промислової палати, в якій відбувався приміщення, якої відбувався цей захід, вони теж проігнорували цей захід. Тобто, роблячи вигляд, що в нас все гаразд, у нас все порядок. Тобто, якщо ми робимо вигляд, що ми її не помічаємо, ніби її і немає. Але якісь механізми існують боротьби з підробками. Ну, очевидно, вони не дієві. На вашу думку, які основні помилки того, що чорний ринок в Україні процвітає? Помилки дуже прості, розумієте? Тому що насправді винайти унікальний механізм це дуже складно. І ми в цьому переконалися. Хоча я можу точно сказати, те, що ми запропонували споживачам, воно найбільш простіше і найбільш доступніше. І всі працювали старими методами. Ми забуваємо, що на сьогоднішній день еволюція, тобто всі події, які розвиваються, технологічні всі процеси, вони дуже швидко розвиваються. І ми не повинні використовувати старі методи. Тобто, умовно кажучи, автомобілі роблять автомати, але, наприклад, ми їх захищалися там поліграфічним методом, там і стараємося захиститися в 21 столітті. Ну, в той час, коли ми перенасичені вже технічними засобами, і ми повинні підходити по-іншому. Якщо ми живемо в еволюційний такий час, де застосовується дуже багато технічних засобів, наша ідея була в тому, щоб саме технічні засоби нам допомагали захиститись від підробок і в першу чергу захистити і економіку держави, і здоров'я кожної людини. Бо коли ми говоримо про продукти, які найбільше підробляються, ну ми вже не говоримо там про брендові плаття, в першу чергу хоча б там алкоголь, ми говоримо про сигарети, які дають, крім того, великі надходження в бюджет, ми говоримо про продукти харчування, це дуже важливий фактор, і беззаперечно це ліки. Фальсифікат ліків, надзвичайно, український ринок, ну, по великому рахунку, відкритий для фальсифікату, і це дуже серйозна проблема. Ваша компанія чи не єдина в Україні, яка зайнялася захистом оригіналу? Розкажіть детальніше. Я буду нескромний. Практично в такому плані ми єдина компанія, яка протягом останніх 2 років всі свої зусилля приклала саме для розробку унікального продукту, і, на щастя, нам
пощастило, напевно, шаг, тому що ми запропонували споживачам механізм, як це можна зробити. Мало того, ми виходили не просто із технічних можливостей там різних засобів, технічних засобів мається на увазі, а ми виходили із суспільно-політичної ситуації і взагалі побудови нашої держави, розуміючи, що всі контролюючі органи в Україні мають здатність продаватися дешево, дорого, оптом, в роздріб. Ми це так само розуміли. Ми розробили механізм, який дає можливість розділити ці функції і відповідальність розділити між трьома основними такими об'єктами. Це держава, як величезний суб'єкт, як основний, так він фактично повинен бути в основі лежати. Виробники, які не менше зацікавлені для того, щоб захистити свою продукцію. І, що дуже важливим, такий соціальний фактор, ми віддали частину цих функцій саме споживачами. Тобто, на сьогоднішній день, якщо це повноцінно би запрацювала ця система захисту від підробок, ми можемо гарантувати на 99,9%, що кожна людина, яка дбає про своє здоров'я, вона, ми їм готові запропонувати механізм, як можна подбати про те, що вона в побуті всюди буде використовувати виключно оригінальні види продукції. Ось, власне, як працює система на практиці детально? Система працює дуже просто. Кожний вид продукції, кожна одиниця цієї продукції наноситься унікальний код. Він не може бути повторений, тому що він закритого типу. Кожний споживач, який хоче засвідчити, що ця продукція оригінальна, він знімає захисну плівочку, звертається або на сайт заходить наш, або на наш кол-центр, або звертається на короткий номер 7711 і засвідчується. Має можливість переконатися, чи це оригінальний продукт, чи це не оригінальний продукт. Відповідно, зразу може поставити претензії, це можна здійснити безпосередньо в торговій точці, зразу поставити претензії. Випадки показують, що якщо поодинокі випадки такі є, продавці дуже швидко реагують, власники компаній дуже швидко реагують. Коли йде зворотній зв'язок вже на правоохоронні органи від нашої компанії, ми автоматично працюємо, повідомляємо їх, що є такі випадки. Допоки вони приїжджають, фальсифікату вже немає, і люди в подальшому вже не використовують, розуміючи, що краще працювати в легальному секторі економіки, працювати з тими продуктами, які виробляються офіційно, сплачуються з них податки і не мати проблем з законом. І з кожним днем ми бачимо, що це змінюється в суспільстві відношення, але завдання по великому рахунку держави, а не наше. Тобто наша приватна компанія взяла на себе цю функцію спонукати торгові мережі, там продавців, виробників різних, швидше до цього процесу рухатись. Про заміну паперової акцизної марки на електронку, на електронну акцизну марку заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Як ви вважаєте, чи знищить це фальсифікат в Україні? Я думаю, що це на 99% знищить фальсифікат. І в значній мірі дасть можливість збільшити надходження до бюджету. Є цифри, і цифри говорять за себе. Я не буду оригінальний, але враховуючи, що цією проблематикою ми займалися достатньо детально, можу сказати, що на сьогоднішній день з українського бюджету не менше 3 мільярдів просто викрадається за рахунок паперових акцизних марок. Тобто є речі, які є статистика, знаєте, була така приказка, річ вперта. І коли ми бачимо динаміку виробництва певних видів товарів, а вони просто на якомусь етапі так зване провисання йде, таке враження, що вакуум, такого не буває в економіці. Економіка має достатньо такі послідовність, або навіть скачки, вони достатньо планові і або економічно обґрунтованими. А якщо немає такого обґрунтування, висновки дуже прості. Ну, можу сказати на прикладі там тютюнових виробів. Коли там динаміка останніх там 5 років, там 4 мільярди виробництво, 4200, 4500, 4800, по динаміці повинно бути 5, а в нас появляється 4. Ну, я, маючи там певний досвід, і я вважаю, що не самі гірші розумові здібності, можу абсолютно з достовірності 99% припустити, що це є просто яма, яка утворилася за рахунок так званої чорної схеми. Щоб жителі зрозуміли, просто люди надрукували папірці, наклеїли, спродублювали нумерацію, яка була раніше, і бюджет від цього недоотримав декілька мільярдів. Крім того, якщо поєднати систему захисту і систему, ту, яку ми розробили, окрім того, систему електронної акцизної марки, вона підсилює одна іншу. Мало того, ми можемо забезпечити ті програмні продукти, які створені нашою компанією, можуть забезпечити практично повне відслідковування, тобто логістику, переміщення всіх товарів. В першу чергу ми зараз говоримо, це підакцизних товарів плюс лікарських засобів. Тобто, коли компанія отримує ліцензію на оптову торгівлю, гуртову торгівлю алкогольними напоями, наприклад, вони вписуються в спеціальні коди, по яким вони мають доступ до системи, ставляться спеціальні програмні продукти і відвантаження не йде там методом виписання накладних в ручному режимі, а сканується спеціальні коди, які наносяться в розрізі там пляшки, ящика, палета.
воно автоматично, по великому рахунку, це дуже спрощує навіть роботу самим. Ми даємо програмні продукти, які можуть використовувати оптові компанії, і їм не треба там виписувати накладних нічого, вони формуються в автоматичному режимі, і вони можуть адаптуватися зразу в систему 1С-бухгалтерія. Тобто відвантаження, прихід, розхід. Але по кодах, по ліцензіях, які отримуються, ми можемо відслідковувати всю цепочку, починаючи від заводу виробника, великий гурт, та менший гурт, роздрібні точки. Тобто на сьогоднішній день в державі є в Україні розроблені в Тернополі, тернопільськими фахівцями розроблені програмні продукти, які дають можливість, якщо є політична воля на загальнонаціональному рівні, відслідкувати, тобто, всю логістику всіх підакцизних товарів, в тому числі лікарських засобів, за практично дуже мізерні кошти. Тому що схеми, до речі, різні системи, вони розроблялися. Але якщо я, наприклад, ознайомлююся з системою відслідкування лікарських засобів, то вона настільки дорога і громіська, і держава вже потратила десятки мільйонів ще 2 роки назад, вже десятки мільйонів вкладе в розробку цієї системи, яка передбачала, що треба унікальні пристрої ставити біля кожного касового апарата. І коли минулого року ми стикнулися в міністерстві і доповідали по цій ситуації, ми їх запитали просто, ви взагалі-то в сільській аптеці колись бували, що ви роблите цю систему? А чим вона відрізняється від обласної? А в районних бували? Люди творять систему, які не орієнтуються, що робиться на ЗАГ. Ми питаємо, а ви в курсі, що там касових апаратів немає? Як? Цього не може бути. То ж в законі написано. В законі то написано. Але якщо ще людина поставить в селі там касовий апарат плюс витратить там 850 євро на купівлю цього спеціального пристрою, плюс один і другий треба обслуговувати, то ці ліки просто будуть незмірно дорогі, і ці люди просто не зможуть їх придбати. І питання фальсифікату і сплати там акцизу, воно автоматично провалиться, тому що там на рівні Києва, Київської області, обласного центру Тернополя можна в тій чи іншій мірі відлагодити систему там повного 100% контролю. Але все, що інше, ми закидаємо, ми знищимо просто наше село, вб'ємо його фальсифікованими ліками підробними, алкоголем, тютюнем і так далі. І просто фальсифікатом звичайного харчового походження. Це абсурд, в принципі. В продовження теми знаємо, що ваша компанія бере участь в конкурсі на відбір оператора електронної акцизної марки. Прокоментуйте це, будь ласка, і які вже є з цього приводу напрацювання? Як виявилось, ми думали, що тільки ми працюємо так активно. Біля 20 компаній першочергово так претензійно заявили про бажання брати участь в розробці електронної акцизної марки. На сьогоднішній залишилося 4 компанії. Це 2 швейцарських компанії, 1 державна компанія. Не буду назву називати, щоб не рекламувати. Ну і 4-ту компанію назву, це компанія Protection Group. Це компанія, яку створили наші земляки, тернополяни. Чим ми пишаємося. Про напрацювання і в чому ваша, власне, унікальність? Унікальність в тому, що ми можемо забезпечити те, що я говорив, всі процеси контролю при мінімальних. Тобто ми на сьогоднішній день, якщо взяти об'єктивно кошторис на виготовлене в державі простих звичайних акцизних марок, це, я думаю, що люди не рятуються, це затрати, це більше 1 мільярда. Ми можемо майже за половину цих грошей зробити не паперову, а електронну акцизну марку. Тобто державі нічого не треба вкладувати, додаткових технічних засобів нічого не треба купляти. Тобто ми спеціально робили продукт, який можна використовувати звичайними там додатками, планшетами, телефонами, які ми носимо в кишені, і дати можливість, знову ж таки, не тільки контролюючим органам здійснювати перевірку на сплату акцизу, простим громадянам, тобто щоб підсилити громадський сектор і зробити таку, унеможливити в тому числі корупційну складову, тому що наша система ще й дозволяє відслідковувати кожного працівника податкових органів, різних контролюючих органів, які їм перевірки здійснює, який час, які їм заходи впливав. Тобто формуються загальні журнали. Вплив того, що можна відслідкувати, чим він займався в робочий час, як він переміщувався, в яких торгових точках був. Можливо, занадто багато нововведень, і чи контролюючі органи будуть готові це все сприйняти, я думаю, що це складно. Але усвідомлення того, що в державі треба навести лад в першу чергу з підакцизними товарами, з фальсифікатом, і в тому числі і з державними службовцями, які ми їм самі надали можливості там зловживання, відхилення і так далі. На сьогоднішній день це все можливо. Тобто ми маємо такі можливості. І є й інші сектори економіки, в яких ми там успішно працюємо, які нам дуже подобаються. Це там
починаючи аграрний сектор, який на сьогоднішній день практично не автоматизований, і ми маємо розробки таких унікальних продуктів, які зараз застосували, використали. І можемо гордитися тим, знову ж таки, що це все було створено в Тернополі. Скажіть, чи будуть задоволені люди, споживачі від впровадження цієї електронної акцизної марки? Бо наші люди завжди бояться чогось нового, от погодьтесь. А ви знаєте, люди будуть задоволені, це залежить, знаєте, від нас. Тому що ми продукт створили. Він унікальний, він просто класний продукт, він простий в користуванні, і це була основна ідея створення цього продукту. А чи будуть люди задоволені, буде залежати від представників засобів масової інформації. Наскільки правильно буде сформована політика держави в цьому напрямку? Тому що одним із таких пріоритетів, де ми прописували з пропозиції, коли ми виходили на Кабінет міністрів України і безпосередньо на прем'єра, ми прописували, що ми вважаємо, що дуже важливою складовою в цьому процесі, оце, що ми відвели, це соціальну функцію до людей. Зрозуміти, що за нас порядок ніхто не наведе, що ми є учасниками цього процесу. І ми, маючи засоби контролю, ми не просто можемо, ми зобов'язані здійснювати контроль за підакцизними товарами, за фальсифікатом. Це наш обов'язок. Якщо ми це усвідомимо і це будемо робити, і там кількість перевірок йде хоча б до 40%, я більше чим впевнений, що це дасть можливість завтра не торгуватися в Кабінеті міністрів, за яка пенсія, чи ми піднімемо на 23 гривні, на 17, чи на 27 гривень. Тобто це буде зрозуміло, що вона буде підніматися значно швидше, ніж інфляційні нарахування, які ми маємо в державі. Тому що в держави просто буде можливість це робити. Не буде злодійських схем, ми їх усуваємо, відповідно, отримаємо кожен із нас. Усвідомлення цього дає можливість нам сподіватися, що це буде затребовано суспільство, це буде затребовано реформаторським новим урядом, ну і... Наш бюджет так само буде отримувати надходження, тому що компанія безпосередньо розташована в Тернополі, і податки сплачуються саме тут. Що дуже важливо. На завершення, скажіть, будь ласка, коли будуть результати конкурсу? Мені важко сказати, зараз вирішується питання про оголошення тендеру безпосередньо. Але ну не треба бути провидцем, щоб розуміти, хто з чотирьох виграє цей тендер, буде залежати, які конкурсні умови будуть прописані в цьому тендері, умовно кажучи. А конкурсні умови будуть прописувати представники Кабінету міністрів, безпосередньо там департамент по акцизних зборах, Міндоходів. Тобто, відверто кажучи, коли я побачу перший день конкурсні умови, я зрозумію, хто його виграє. Я дуже дякую вам за цікаві розгорнуті відповіді. Дякую і дуже дякую, що зайнялися власне фальсифікацією і знищення фальсифікації в Україні, бо це дуже важливе сьогодні питання. Дякую глядачам, залишайтесь на телеканалі ІнТБ.